питання, знаєте, чого ми дійсно сподіваємося саме в питанні Донбасу від цієї, от виключно цієї зустрічі? От реалістично. От, що, ну, от, ну, та нам, нічого, ну, ми нічого після цієї зустрічі не отримуємо. От я особисто для мене, ну, це візит. Так, як, зброю, ПДЧ, там, я не, ну, знаю. Це такі... Загострення санкцій, ну, це візит президента України в Сполучені Штати, робочий візит, наскільки я пам'ятаю, навіть він так обозначений, тобто така робоча поїздка, якихось проривів, та не буде їх. Ну, ми вже говорили з вами, починали говорити про Афганістан, ну, Сполученим Штатам треба якось оговтатися цієї ситуації, взагалі проаналізувати, продивитися, що там відбувалося, зробити роботу над помилками, тому вони ніяких рішень зараз, чи якихось обіцянок не будуть давати. Плюс ми прекрасно розуміємо, що Сполучені Штати, і раніше це було, давайте згадаємо, тут зараз дуже модна ця тема, да, чому віддали там ядерну зброю. Ну, тому що тоді, коли Україна проголосувала за свою незалежність, Сполучені Штати було одною з умов, що ми будемо без ядерної держави, тільки після цього вони обізалися підтримати і визнати незалежність України. Ну, та ж сама ситуація буде і зараз. Тобто будуть певні умови, які треба буде виконати. Просто так ніхто, ну, бачите, ніяких обіцянок не буде. Відмовитися від ядерної зброї, аби вона теж була незалежна. Тож ситуація повторюється, ну, в тому. Давайте Україна теж від чогось там відмовиться, напише якийсь комюніке і буде його дотримуватися. Ну, мені теж це дуже не подобається, і просто коли ми вже зараз дивимося, на, скажімо так, на досвід у тих років, які за 30 років пройшли, може, якщо б ми тоді якось по-іншому це все відбувалося, то і зараз би не було б тої війни на Сході. Але я постійно кажу, ну, треба кожен історичний факт розглядати в тому часовому проміжку, в який він відбувався. Зараз дуже добре давати поради. Абсолютно. Тоді, коли Разумков каже про те, що Україна не мовчатиме на обстріли бойовиків, бо тільки Київ повністю дотримується мінських домовленостей, ну, про це все знають. І що? Вони нагадують нам комюніке, підписано на зустрічі в нормандському форматі, яке нашою стороною було підписано, і згадується там формула Штайнмайера. Ну, тепер нам кажуть, ну, добре, що ви дотримуєтеся і режиму тиші, і мінських домовленостей, давайте далі, ви ж підписали, ну, чи ні? Європа прекрасно розуміє, які ще в нас з'явилися нові аргументи, от, з боку Дмитра Разумкова, як ви думаєте? Ну, це, я чесно кажучи, теж читав оці цитати пана Разумкова, мені теж не дуже зрозуміло, ну, як на мене, це така, ну, просто констатація факту, ну, да, окей, да, збільшились і все. Європа прекрасно розуміє, що Україна не може зробити наступний крок. Ну, прекрасно вони це все розуміють. Вони дуже прекрасно все прораховують, аналізують. Просто тут інша проблема. Вони не можуть ніяк вплинути на Росію. І от та стіна, в яку ми зараз вперлися, та, ну, не зараз, ми вперлися ще там пару років тому назад, просто Зеленський, коли йшов до президента, він думав, що він такий молодий, щасливий, там, красивий, хмурить Путіна, і Путін піде на поп'ятну. Ну, такого не відбулося. Європа теж саме. Чому зараз Франція мовчить? Чому Німеччина? Ну, тому що дійсно, а який інший крок? Ми прекрасно розуміємо, що без контролю над кордоном, ну, ми не можемо гарантувати там не виборів, нічого, тому що, ну, це буде фікція, це ілюзія, розумієте, все, що буде відбуватися, все, що буде відбуватися під дулами російських автоматів. Ну, все. І що далі? І у Європи немає рецепту, і слухайте, у Франції, ну, бачите, у Сполучених Штатів немає. Сьогоднішнього дня висновки робимо, що в Європі немає рецептів, а тому вони свої економічні, енергетичні інтереси зараз ухвалили, підписали і в дію вводять. У Америки нема бажання сваритися з Європою, тому вони підтримують. І проблем вистачає. А з Росією не можуть сваритися, тому що по інших питаннях вони з нею комунікують, вона їм необхідна. Питання вирішення талібів, знов ж таки, захист кордонів, щоб це переходило в інші країни. Тобто, ну, такі питання економічної війни з Китаєм. А ми, да, це взагалі окреме глобальне питання, тут не вистачить часу обговорити. А ми тоді в цьому контексті, бачите, нам закидають, що в нас корупція. Ну, не корупцію ж єдиною, можливо. Ну, я не дарма казав, що Україні треба зараз визначатися і знаходити саме свої... Саме тому вони знаходять можливості і далі вести діалог з Путіним на своїх інтересах. Так, і треба Україні знаходити своє місце і визначатися, як ми будемо далі діяти. Тому що дійсно зараз це, ну, певний, я розумію, для влади і не тільки для цієї попередньої, це певний холодний душ, в якої ситуації ми опинилися. Зараз мені цікаво, при всій повазі і розумінні, що буде відбуватися в Вашингтоні, все-таки хотілося б побачити і почути, що буде там в кінцевому комуніке
чим закінчиться ця робоча поїздка. Тому що далі ми вже зможемо аналізувати і робити більш конкретні висновки. Тому що зараз ми з вами все-таки припускаємо, прогнозуємо більше. Розуміючи, що, скоріш за все, наші прогнози з вами справдяться, але все-таки хотілося б почути, чим це закінчиться. І тоді треба буде розуміти, а чи є план Б, Ц, Д, Е, про який вони заявляють постійно у Офісу Президента, у Банкової і у всієї команди Зеленського. Тому що без цього плану Б, Ц, Д, Е і тими методами, які як було це все раніше, ну це шлях нікуди. Я взагалі вже не перший рік є прихильником того, що нам треба готуватися і розробляти плани, і думати, як нам грати вдовгу. Не буде скоро рішення. Швидко тільки можна буде зробити або здати українські інтереси і піти на попятну. Все, по-іншому там по-швидкому нічого не буде. Тому нам треба проробляти цей план. Я постійно чую заперечення там з боку опонентів про те, що та ви хочете стіну поставити. Та не хочемо ми стіну ніяку ставити. Але ті реалії, в яких ми зараз знаходимося, саме головне зараз, щоб не стріляли. Оце треба в першу чергу вирішити цей момент. Як це готова робити влада, як вона це буде робити. От давайте подивимось і давайте від неї це вимагати. А вже наступний крок, це буде вже дійсно намагання знайти спільну мову, контакти з тими людьми, які знаходяться там. Тому що дійсно до них теж треба достукатися. Тому що я повністю згоден з своїми опонентами, що Україна теж не доробляє в цьому плані. Дійсно багато людей, які вимушені там ті ж отримати російські паспорти, ми вже неодноразово про це говорили. Оцей гуманітарний кейс, от його теж треба буде наступним кроком проробляти. Тому що навіть якщо ми отримаємо контроль над кордоном, провести навіть через місяць вибори, це теж нічого не дасть. Тому що люди все-таки 7-8 років тої пропаганди, які вони знаходились от в тій ситуації, все-таки впливають на них. І це треба буде змінювати. Тому цей гуманітарний кейс після того, як закінчиться стріляти, от його треба, їм буде в першу чергу займатися. Але цей план, ми хочемо почути ці кроки від влади, і не тільки почути, а побачити конкретні кроки з цього напрямку. Знаєте, тут, коли ми згадали Росію про те, що західний світ вимушений, знаючи, що це недобрий керманич, і він не зовсім чемно себе поводить у світі, вимушені з ними комунікувати і мати діалоги по певних, тому що ми живемо в глобальному світі і без цього ніяк. Як зробити так, щоб Україна теж була ініціатором і не лише своїх інтересів, а от знаєте, от цей політолог із Сполучених Штатів сказав про те, що от хотілося б побачити від України, коли вона йде на спілкування щодо входження в НАТО, щоб з України був перелік. Ми для НАТО можемо оце. Ми для Євросоюзу край необхідні, тому що ми будемо це. Так і по інших питаннях. Не дай, а ось ми вам оце, тому ви нас вимушені взяти і туди. Ну це так із оптимістичного. Ні, так це 100% згода. Він правий, коли це кажу? Ні, він правий. Я це по-іншому кажу. Ну от давайте візьмемо приклад Європи. Якщо ми кажемо про НАТО і про Євросоюз. Ну, не будемо кривити душею. Ну що, корупція в тій же там Румунії чи Албанії, вона менша, ніж в Україні. Друзі, і чи Албанія на такому економічному зльоті, чим Україна? Ні. Вони знаходяться в самій Європі, і тому вони вимушені їх брати собі. А в нас є такий перелік? Може, просто ми про нього не знаємо? Може, його озвучують на міжнародних майданчиках, до нас не доносять? У нас нема такого географічного положення. Чому я згадав ту ж Албанію? Ну, немає. Тому ми повинні представити інші кроки. Правильно ви кажете. Аплодую просто політологу. Нам треба зацікавити Європу. Чим ми можемо зацікавити? Оце перелік треба скласти. Чим ми можемо бути цікаві Європі? Те, що ми ходимо і просимо, і кажемо, що дійсно ми буферна зараз зона, ну окей, да, це правда. Але це не дуже впливає на того пересічного німця Ганса, про якого я вам казав. От тут треба працювати. Повністю є згода. Змінити позицію жертви на позицію... Не ходити просити з протягнутою рукою. Нагадаю нашим глядачам,